Найголовніше, що цікаві проєкти у Смілі прагнуть реалізовувати саме молоді люди. Вони, як ніхто, розуміють, з якими проблемами стикаються підлітки. Тож вже вкотре молодіжна команда «Молодія», яку підтримує Центр соціальних служб, вирішила реалізувати свої ідеї. Взяли участь у програмі «Апшифт». Проєкт «Апшифт», який ЮНІСЕФ реалізовує в багатьох країнах, зокрема і в Україні, вже декілька років працює цей проєкт «Апшифт». На першому етапі, коли ця хвиля реалізовувалась, було близько 200 заявок від команд з усієї області, з усієї Черкаської області. Потім були відібрані кілька десятків команд, проблематика яких і заявка яких була більш цікавою, обґрунтованою. Ну і після співбесіди з цими командами було відібрано 10 найкращих ідей, найкращих проєктів, зокрема, і команда зі Сміли зі своєю ідеєю, з проблемою покращення ментального здоров'я підлітків міста Сміли. Долучитись до таких корисних тренінгів запрошують всіх бажаючих смілян. 30 січня проєкт стартував. Прийшли мами із своїми хлопчиками і дівчатками. Ментор смілянської команди приїхав підтримати своїх підопічних. У нас перші тренінги відбуваються, у нас паралельно проходить 2 тренінги. Один для підлітків, паралельно з цим так само тренінг для батьків. Це свідоме рішення команди. Ми, коли самі проходили 4-денний тренінг навчання, пропрацьовували цю проблему, готувалися, вивчали. І саме тоді виникла ідея, що повинно бути паралельно проводитись і для підлітків, і для їхніх батьків, для дорослих, з якими ці підлітки живуть, працюють, вчаться. Тобто це можуть бути і вчителі, і батьки, і родичі, і інші дорослі, з якими вони живуть в одному середовищі. Учасниці молодіжної команди «Молодія» задоволені, адже довгий шлях від навчання до старту проєкту пройдено. Ментальний простір для батьків та підлітків створено, і він запрацював вже в новому приміщенні Центру соціальних служб. Сьогодні стартує проєкт із підтримки молоді міста Сміла та їхніх батьків за підтримки уряду Японії та ЮНІСЕФ. Ми брали участь в проєкті «Апшифт» та нам надали можливість реалізувати наш проєкт в життя. Ми плануємо провести більше 30 заходів там, де молодь Сміли зможуть знайти вирішення своїх проблем та підтримати ментальне здоров'я. А в свою чергу батьки зможуть краще зрозуміти своїх дітей та допомогти їм в вирішенні проблем. Тренінговий курс з підтримки ментального здоров'я підлітків та батьків – це унікальна можливість для учасників дізнатися більше про те, як дбати про своє психічне благополуччя, як розпізнавати та подолати стрес, як підтримувати своїх дітей та близьких у складних ситуаціях. Ментальне здоров'я – це одна із найважливіших складових нашого життя, особливо в умовах війни. На жаль, в нашому суспільстві існує багато міфів та стереотипів, які заважають людям шукати та отримувати допомогу і підтримку. Смілян запрошують не втрачати свій шанс. До цього проєкту можуть ще долучатися учасники. Команда показала важливість цього проєкту, довела, що його потрібно реалізовувати. «Апшифт» підтримали цей проєкт і виділили кошти на його реалізацію. Зараз відбуваються перші тренінги. Протягом лютого, березня, квітня таких буде більше 30. Загалом близько 400 учасників з міста Сміли можуть через це пройти. Ну і ми сподіваємося, що це дасть якийсь поштовх. І на цьому реалізація проєкту в нас до кінця квітня, але загалом, я думаю, що цю тематику спільно із Центром соціальних служб, із молодіжними рухами можна далі його реалізовувати, проводити, тому що ця тема важлива. На кожному занятті батьки з підлітками будуть не тільки слухати цікаві лекції від досвідчених тренерів, але й братимуть участь у захоплюючих іграх, вправах, дискусіях, проєктах та інших інтерактивних формах роботи.